Всім привіт! У цьому відео будемо шити овальну серветку. Також наприкінці відео покажу, як поєднати різні кольори шнурів, щоб вони виглядали охайно і акуратно. Починаємо з обробки шнура. Детально про це я розповіла і показала у попередньому відео, в якому ми шили круглу серветку. Посилання на цей урок ви побачите під відео в описі. Згинаємо шнур вдвоє та відміряємо необхідну довжину, яку матиме серединка нашого виробу, та фіксуємо голочкою. Далі нам буде потрібен пінцет, який має зубчики. Якщо у вас немає такого пінцету і вам потрібно буде його знайти, його назва анатомічний, придбати можна в інтернет-магазинах медичного обладнання. Фіксуємо шнур пінцетом, як на відео, та прибираємо голочку. Встановлюємо довжину кроку на одиничку. Місце, де згинається шнур, стає вищим та щільнішим, і не всі машинки можуть його вільно шити, він ніби застряє. Тому допомагаємо і після кожного стібка піднімаємо лапку та просуваємо шнур пінцетом на 1 мм, поки машинка сама не почне його просувати. Коли ви відчули, що машинка почала сама просувати шнур, прибираємо пінцет, викладаємо шнур пласкою стороною на робочу поверхню та підтримуємо просування руками. Дострочивши до початку шнура, залишаємо голку в шнурі, піднімаємо лапку та загортаємо шнур навколо хвостика. Змінюємо довжину кроку на двійку. Ми маємо максимально щільно зшити поворот шнура, щоб не утворилися отвори, тому припіднімаємо лапку після кожного стібка, залишаючи голку в шнурі, та трохи повертаємо виріб, як на відео. Якщо ви раптом промахнулися і голка потрапила між шнурами, поверніть її у попереднє положення реверсом, кроком назад. Знову допомагаємо пінцетом, щільно прижимаючи шнури один до одного. Ниточки просто відрізаємо і прошиваємо другий поворот максимально щільно. На цьому повороті пінцет вже не потрібен, і ми можемо вільно допомагати поєднувати шнури просто руками. Цей поворот ще прошиваємо на кроці 2. Далі змінюємо крок на 2,5 та прошиваємо весь виріб на цьому параметрі. Перші повороти прошиваємо дуже повільно, щоб максимально щільно зшити між собою шнури.
по мірі збільшення виробу повороти стають плавнішими і прошивати їх стає набагато легше і швидше. Періодично вимірюйте ширину та довжину рулеткою або лінійкою, щоб досягти бажаних розмірів. Як досягти точних розмірів, наприклад, плейсмат 30x40, буде окреме відео, як правильно розрахувати початок і які є нюанси пошиву. Далі будемо поєднувати два кольори шнура. Для цього помічаємо місце поєднання, відрізаємо шнур трохи з запасом, та ховаємо хвостики зрізу. У шнура іншого кольору, який ми будемо пришивати, так само ховаємо зріз. Дошиваємо до місця поєднання, щільно приєднуємо шнур іншого кольору та фіксуємо голкою. Місце поєднання шнурів, там, де встромлена голка, проходимо дуже повільно, щоб голку швейної машини не зламати об голку, яка фіксує шнур. В цьому місці можна вручну провернути колесо машини, щоб можна було проконтролювати прокол і не потрапити на голку. Не поспішайте, слідкуйте, щоб зигзаг був рівномірним. Відрізаємо шнур трохи з запасом в місці поєднання. Я витягаю сердечник шнура на ширину бірки та відрізаю його, щоб при пришиванні бірки вона лягала щільно до виробу, ніби зливаючись з ним. Переходимо на крок 1 та фіксуємо кінець шнура з реверсом. Відрізаємо нитки та залишок хвостика. Далі будемо пришивати бірку. Ми використовуємо в роботі пришивні бірки розміром 4x2 см. Вони дуже акуратно виглядають на виробах. Згинаємо бірку навпіл, щоб отвори були максимально навпроти один одного. Це полегшить потрапляння голки в них. Хвостик заздалегідь відрізаємо так, щоб бірка ховала його та місце поєднання шнурів. Для зручності можна використовувати біндер, який міцно фіксує бірочку. Зазвичай роблю 4-6 прошивів та фіксую кінець нитки, роблячи два вузли під куточком бірки, як на відео.
А ось і результат сьогоднішнього уроку. Отже, ми маємо надійно і гарно прошити середину, шнури щільно поєднані між собою. Також при пошитті ми врахували всі важливі моменти, щоб серветка не деформувалася в процесі використання та зберігала первинний вигляд надовго. Ми зшили малу серветку. Ось для порівняння, як виглядає стандартний плейсмат 30 на 40 см. Ви також спробуйте зшити таку красу для себе та поділіться враженнями у коментарях. Дякую за увагу та до зустрічі в ефірі!